За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 800 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 10 артилерійських систем росіян, 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 1 крилату ракету, 2 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 5 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 13 листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як 312 тисяч 550 окупантів. Російська армія втратила 5 354 танки та 10 079 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 7 569 артилерійських систем загарбників. На 881 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 580 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 322 літаки та 324 гелікоптери, автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9949 одиниць. Російська армія втратила 22 кораблів та катерів та 1 підводний човен. Сили оборони України знищили 5634 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1561 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 1079 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!